Якщо уявити, що не привезли ми цю тачку, її зараз немає, яким чином, яким інструментом ви це все замінювали? Замінювали 131-м зілом, який ледве пересувається вже. Нам дуже часто в коментарях пишуть, що таку тачку вже давно вигадали, типу, що ви нам кажете, що це якийсь провідний виріб, якщо давно вже є ЗІЛ. В чому різниця? ЗІЛ розложити, розложити кран-стрілу 131-го ЗІЛа – це мінімум 20-25 хвилин. Кран-стріла сама важить, вибачте, якщо я не помиляюся, біля 70 кг чи 80. Тобто її треба вивісити, натягнути троса, потім протягнути лебідку. Також розмотати перед цим всю лебідку. Так, можна швидше, але все рівно це займає більше часу, ніж залізти. От зараз ми залазимо на кунг, викидаємо лебідку, викидаємо стрілу і все. Машина готова. Щодо інструменту, який є в ЗІЛу, тобто ЗІЛ – це радянська техніка, інструмент відповідно там такий самий, радянський? Інструмент радянський, він і в нас основному машини, ці самі ЗІЛи, вони більше заточені на роботу з танками Т-72 і Т-64, навіть більше до Т-64. Ті самі М113, це американська бронетехніка, тут інструмент потрібний більше на дюйм. Тобто тут дюймові різьби, тут ключі треба дюймові.